Стосовно американської допомоги, то цю тему коментували у Білому домі сьогодні знову. Нова заява від Джона Кірбі, якраз координатора стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки США. Щодня проводяться брифінги у Білому домі в Вашингтоні на тему, власне кажучи, актуальних подій. І стосовно оборонної підтримки України не втомлюються американські чиновники, урядовці і члени адміністрації президента Байдена коментувати цю тему і закликати своїх політичних опонентів таки прийняти рішення щодо голосування за оборонну допомогу Україні. Отже, Кірбі дослівно сказав таке: 50 мільярдів євро від Європейського Союзу для України – це дуже добре, але вони не замінять лідерство США у військовій допомозі. І тут американський чиновник, офіційний представник, має рацію абсолютно, оскільки ці 50 мільярдів, які ухвалили вчора фінансові допомоги для України у Брюсселі, це якраз не йде мова про підтримку армії, озброєння і так далі. Це мова, власне, для того, аби українська економіка працювала далі, підтримувати соціальні програми і так далі. От ці кошти виділяють для нас із Європейського Союзу. Причому розподіл цих 50 мільярдів він розтягнеться аж на 4 роки, хоча українська сторона попросила і прислухалася до цього прохання в Брюсселі, аби в найближчі 2 роки більші пакети, більші порції цієї фінансової допомоги надходили Україні, адже зараз це критично необхідно. Однак тут не йде мова саме про озброєння, йде мова про безповоротну фінансову допомогу і про кредити. Що стосується якраз американської позиції, то, зі слів Джона Кірбі, він розуміє, що український народ вітає будь-яку допомогу, фінансову допомогу Європейського Союзу, західних партнерів у ситуації фінансових труднощів, в яких опинилася Україна через російську агресію. Ми теж вітаємо таку допомогу, але це не замінить американського лідерства, коли йдеться про сферу безпеки, оборонну допомогу, тому неодноразово ми вже казали тут у Білому домі, зверталися до Конгресу, як каже Кірбі, аби там проголосували пакет понад 60 мільярдів доларів допомоги саме оборонної, безпекової для України. Ми маємо певні сигнали зараз позитивні стосовно того, що питання контролю над кордоном може бути розділено і окремо республіканці, які досі були скептиками, можуть проголосувати за оборонний пакет підтримки Україні, але це поки що на словах. Це те, що Майк Джонсон, спікер Палати представників, пообіцяв або заанонсував представникам країн Балтії, які відвідували нещодавно Сполучені Штати, але самого рішення ще немає і підтверджень надто мало, що Конгрес таки збереться, аби його проголосувати. Ну і інша новина, яку зачіпав у своєму інтерв'ю Кирило Буданов для CNN, це успішність дронових атак саме по російській інфраструктурі енергетичній, нафтовій інфраструктурі, експортній, яка, от, власне кажучи, забезпечує надходження до російського бюджету від експорту газу і нафти, енергопродуктів. Успішні атаки дронів спецслужб України, ГУР і СБУ на великі нафтопереробні підприємства Росії вже майже на третину скоротили російський експорт нафтопродуктів. Як пише видання Reuters, за їхніми даними, в січні експорт бензинової продукції, нафтопереробки продуктів різноманітних впав на 37%, диспального на 23%. Ну і нагадаємо, що лише за останній час, за останні кілька тижнів, ми бачили успішні атаки українськими дронами по Санкт-Петербургу, район порту, і ємностях, резервуарах, де зберігається і газовий конденсат, газові суміші, і також нафтові продукти. І також по Устя-Лузі, це теж Ленінградська область, теж Балтійський регіон Росії, і також по нафтопереробному заводі Туапсе на півдні Росії теж було успішного удару завдано дронами, що спричинило величезну пожежу. Так само згоріла нафтобаза у Клінцях Брянської області, яка працює не на експорт, а на забезпечення потреб російської окупаційної армії. Ну, а найсвіжіший випадок – це приліт дрона по заводу «Невський мазут» у Санкт-Петербурзі. Буквально от вчора ми отримали підтвердження, що цей удар був успішний і призвів до руйнувань на території цього об'єкту.
Так виглядає дійсно, що безпілотники абсолютно керують цією війною і на полі бою, і в морі. І ми бачимо постійне знищення якихось кораблів, катерів Російської Федерації. Це нас не може не тішити. Тож дійсно навіть те, як декларують, скільки ми маємо виготовити FPV-дронів за наступний рік, нагадаю, це близько 1 мільйона. Тобто, і навіть коли ви бачите будь-які збори, знову ж таки, зазвичай збирають волонтери і хлопці на що? Саме на дрони. Тому ми вас закликаємо підтримувати будь-які збори, які для вас доступні. Але на завершення нашого... Ми два збори на дрони закрили цього тижня. І на Mavic 3T, і на FPV-дрони. Найпопулярніший запит. Зараз абсолютно маємо новий збір, і це не на дрон, а на автомобіль, але це теж важливо. Абсолютно так. Цього разу у нас відкрився новий збір. Буквально вчора ми його відкрили на 450 тисяч. І мова йде про автівку, про Mitsubishi L200 для бригади «Помста». Що це за бригада «Помста»? Це така назву отримав Луганський прикордонний загін, і він якраз став однією з бригад нового зразка гвардії наступу. Цей підрозділ вже працює 10 років, тримає в руках зброю, звільняє нашу з вами територію України. І от зараз конкретно хлопці працюють на Бахмутському і Лиманських напрямках, тому для них дуже потрібна це авто, це автівка. 450 тисяч гривень наша мета, і станом от зараз на цей ранок уже зібрано 7%, трохи збільшилась кількість відсотків, відколи ми вперше заявили про цей збір. І ми сподіваємося, що ви зможете долучитися, тому що ви знаєте, наскільки гаряче зараз на Бахмутському і на Лиманському напрямку, а буквально без авто хлопці не можуть виконувати певних бойових задач, не можуть дібратися до певних місць, куди їм треба оперативно і швидко доїхати. Тому насправді авто, які ви дуже також часто бачите в зборах, вони супер важливі і насправді грають інколи чи не ключову роль для того, аби хлопці могли якісно, добре і головне безпечно виконати своє бойове завдання. Тож, якщо маєте можливість, будь ласка, за QR-кодом, який ви бачите зараз в себе на екранах, перейдіть і задонайте будь-яку суму, яка для вас можлива, або ж можете перейти на наш сайт fund.24tv.ua, і там також побачите і всю інформацію про збір, і долучитися тим способом, яким вам буде зручний, чи Монобанк, чи абсолютно інша картка, тобто всі способи доступні. Якщо маєте можливість, ми будемо вам дуже вдячні.